Привіт! Мене звати Віктор. Я маю власний бізнес, велику квартиру, нове авто, дачу. А ще він хоче зізнатися, що Неважливо. ні, ну чому ж? Це дуже важливо. Не зараз. Я прошу тебе. А я Аліса, дружина ось цього бізнесмена. Які в тебе справи із цією леді? Вітаю. Мене звати Ліза, і я страховий агент Віктора. Вікторе, невже я чогось не знаю? Алісо, ти не так зрозуміла. Він хотів застрахувати майно, але напевно доведеться страхувати його життя. Вітю? Я тобі все поясню. І вам поясню. 1 лютого В неділю О 16:00. на виставі 3 сторони. Однієї, брехні. Вхід вільний. а донат на ЗСУ вітається.